Для тебе. В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту триває персональна виставка закарпатської художниці Ілони Сідак. Вчора побачив, що була відкриття виставка, вирішив прийти подивитися. Час від часу відвідую тут усі виставки. З творчістю цієї авторки, що, на жаль, не знайомий. Красиві такі контрастні кольори, дуже цікаво. На виставці представили близько 40 робіт. Тематично можна їх розділити на це є живопис, пейзаж, натюрморти. І, як говорила сама пані Ілона, останні кілька років займається зображенням ікон. Організував виставку Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури, який має на меті пошук талановитих закарпатських художників-аматорів. Митців заохочують поширювати та демонструвати свою творчість. Переконаний, що впродовж її експонування відвідувачі нашого музею матимуть змогу якраз ознайомитися із творчістю, знову ж таки, повторюсь, не художника-професіонала, а художника з народу, і побачити, зануритися у такий своєрідний жанр наївного мистецтва. За професією авторка не є художницею, проте творчістю займається давно. Показувала свої роботи як на персональних, так і на спільних виставках декоративно-прикладного мистецтва та живопису.